Усім привіт! От такий початок влогу. Куди нас привезла Машуня? Ні, ну на колесі ми не будемо кататися, це точно. Віка знімає, я знімаю. Ай, обізянки. Так. Така собака гарна. Такий красунчик. Так. Боже, яка краса. Вітер тут. Такий вітер. Клас. Вода наче в морі. Колір такий, як морська наче. Дівчата, ви бачите, який колір води, так? Да? Як у морі. Стоїмо спілкуємося. На да? Озеро подивилась? На колесо. Це озеро? Да. А що це море? Ну от колір такий води, думаю, що прям вообще. От. Пішли далі. А ото Маша, бабин богач туди, куди ми їсти підемо, так? Да? Ладно, ми йдемо за Машою просто. Куди Маша, туди ми. Вона нас. Наш гід. Гуцуленд. Ну що ж, йдемо до каси. Ні, ну прикольно тут все, звісно. Ой, це бачите, вишнярня, дика вишня. Це, мабуть, тут така вишняна. Наливочка, яку то ми вчора пили, дуже смачна. От тут, мабуть, її готують. От ці діжці. Дика вишня. Курочки-півники. От так починається тут. Але Маша каже, що на курочок ще ми побачимо. Я за ними хожу. Ой, так класно зроблено оці всі. У нас парки у Сосновці. От такого плану теж дуже нагадує мені. Нормальні герої завжди йдуть в обход. О, клас! Мостик! Мостик, бачите, як? Оп-оп-оп! Фіка пішла, качається. Клас. Ох, і качається. Козочки. Боже, дитячий сад. Ми ой-ой-ой, хтось на нас тут набіг. На Машу нападаємо, на Машу. Да. Я так переживала. Вони такі веселі, слухайте. Вони такі веселі. Класні. А той що? Той просто лежить, да? Ой, я вже не можу. Подивись, які вони класні. Боже, такі гарнюсінькі. Ось, дивіться, які роги. Ти такий рогач. Ой, який класний. Ой, вони такі маленькі, слухайте, взагалі, я таких не бачила ніколи. Травичку їдять, ну малі це, ой, це, боже, його хочеться потрогати. Ну ті з рожками не хочеться потрогати, а малого хочеться. Ой, шнурочок їсть шнурочок. Їсть шнурочок, Вікін, да? Масики такі класні. Масики, іди сюди, я тебе поглажу, іди. Іди, я тебе поглажу, іди сюди. Ой, ти такий зайка. Ой, ну це вообще, конечно, класні.
пасуться, вони травичку їдять. А то хто, а хто там ото лежить? То теж козочка? Ага, понятно. Вони відсюди всі вибігли. Ну, Вікі, шнурок їй. Замашай, замашай, хватай її. Балеріна воно яка, лапку таку, ніжку поставила, дивіться, якла. От така балерінка. Да. Боже, що там Віка витягає? Я наче сьогодні народилася просто. Ай, манюсіньке. Манюсінька, давай почухай, ти чухаєшся? Да? Тобі приємно чухатись, давай я тебе почухаю. Ай, манюсіньке, боже, яка мала. Почухаю. Ну так, да, там мамочка воно вим'я яке. І отут почухаю. Да. І отут почухаю. І ця мала така, давай. Давай, мала така, мала. Ой, Боже, воно падає, дивись. Воно, глянь, глянь. А дивись, як воно, ой, вообще. Вони там чухають. Вони там чухають. Я ще не закінчила, подожди. Давай, я ще оцю хочу жопу почухати. Да-да-да-да-да-да, Віка жопки тюхає. Зубки тюхає, Боже, такі класнюті. Ой, оце задоволення. А то стій десь там, дивися в зоопарку через решетку, чи через ото, це саме. А ці ж бігають в природі, такі класні. Ну ці малі, це вообще, ой. Пухнастенькі такі, Бузі, таку галюзі. От і що ти там зріш на ротик опять? На, що тобі тут сіно є, що ти там гризеш? Клас. Треба далі йти, Маша ругається вже, каже, пішли, тут їх багато. Ну ось, дивіться, шубка яка лежить. З рожками. Каракуль. От такий каракуль. Чухаються об стіночку, об стіночку. Да. Ой, такі барашики, давай, ой, та буца, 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 давай, буца, ой, так, вони так граються, ой, ой, да, ну що ж то, баранчики, ото ж так вони баранчики, бачиш, буц, буц, хто кого, хто кого, баран, баран, буц. Ой-ой-ой, там любов. Ой, ну тут роги, тут такі роги. Рогачики, такі рогачики. Які в тебе роги величезні. Ой-ой-ой. Дивіться, мала. Мала. Ой, дівос. Вони малу, дивіться. Боже, ну, а вона її, вона її корми мала. Руки їдять твої штуки. Нравляться вам, да, шнурки мали? Шнурочки їдять. Продовжуємо роздягнатися, ніхто не йде обідати, всі вивчати. Ніхто не йде обідати, так. Да. Куди там обідати? Боже, вони такі класні. Такі класнючі. Каже, Віка, це що за сані? Маша каже, Санта-Клауса, ти що не знала? Ну так, може і Санта-Клаус. Ну, в общем, оце все старовинний. Верстаки усілякі, ткацькі, я так розумію. А, бачите, сапоги. Ну що, цікаво. Як вони смішно їдять травичку, дивіться, зриває, зриває, дьор-дьор. Ой, ой, я тобі тут заважаю, да? Хрум-хрум-хрум-хрум.
Ні, ну вони, звісно, тут гуляють, мені подобається. По всім ступенечкам, по всьому кругом бігають. От їм, звісно, тут лафа. Так, я не хожу в зоопарки принципово, але Гуцуленд, мені здається, це тупо лафа. Ну так, ти що, ти уявляєш собі, вони тут бігають, кору їдять, об'їдають. Ого, ну дай я подивлюсь, тут такі роги. Боже. Боже, які роги. Оце да. А там воно, який рогач лежить. Ух. Да. Круто. Класно. А ці кору об'їдають. Гляньте, дерево вгризли. Що там у тебе в мене в сумці? А ці качаються на мостику. Хто кого розкачає? Написано, не розкачувати мостик. А, пішли. Ох, він не качає. А, капець. Да, я вам скажу, я йду. Ой-ой-ой. Да, давай, пішли. Ну, там курочки. Не можу сказати, що мені цікаво на курочок дивитись, тому я піду дивитися на оленів. Кажу, дівчата, десь олені. А оно. Так. А ну покажись, який ти гарний. А вони їдять без перестанку, просто їдять. І малі, і такі. Так, в їх, звісно, тут лафа. Ну, це тут така, як сказати, віртуальна рішоточка. Отуди вони можуть іти. Десь, кудись, куди хочуть. Класно в них там. А дивіться, які в їх лохматі рога. Вони як полярні. Ага. Бачите? М'які такі, лохматі. А, ті вже малого побачили. А мені оцей рогач подобається. Дивіться, які роги в його м'якенькі, такі м'якенькі. Аж хочеться отак потрогати хочеться. Ну і масики, бачите, вони тільки, ну я не знаю, дуже ще маленький воно стоїть. От такий масик. А ну покажись, який ти малюсенький. Ой, такий гарнюсенький. Всі гарнюсенькі. Віка по запаху сказала, що буде зубр, точно. Корова? Корова? Та ну. Ого. Ой. Ну там прям не хочеться дуже близько підходити. Ого. Ой. Ой. Ні, так і написано. Бачите, шотландська корова. Ну, прикольна корова, звісно. Лохмата така взагалі. Вона до мене жопою стоїть. Ой. Ми так високо підіймалися на гойдалку. А тут така сама, бачите? І теж тут відео, фото. А там можна бризнути на себе водичкою. Ай, побіжала, ой, господи, цирк. Так, гуральня, це що? А тут ось поні, діточок катають. Діточок катають, фоткають. Екскурсії на конях та поні. О, це цікаво. Оце цікаво. Гуцуленд. Клас. Так, дівчата попросили фоточку, я зробила. Дуже гарно вийшло. Пішли. Кушать. У мене один запит. Дай мені оцю. Даю. Я костюрчик хочу. Я тобі наму. Клас, костюрчик, отам костюрчик. Тут люди, бачите, зразу всі сіли, тух-тух-тух-тух-тух відпочивати. Клас. От сюди ми йдемо, от сюди будемо щось смакувати.
Маша казала, що тут все дуже смачно. Дивіться, як тематично, да? Клас, вообще супер. Там кухня. Або на дворі, да? А ну? Ой, мабуть, там і там так класно всередині. Тут озеро, озеро. Маша, ти не бачила озеро? Ну, не знаю, чи можна рибку половити, але рибка, мабуть, тут повинна бути. Риба? Корм для форелі, он, дивись. Ага, ого. Осітер. А, оце ж все їх територія. Ага. Це все. Круто. Да, ото все їх територія. Боже, вони отам, весь ліс їхній, да? Да. Клас. Салат Гаверла. Маша сказала, що його перемішати, і ми нічого смачнішого не їли. Мішаємо. У нас знову комплімент від закладу. Дякую, салатик перемішав. Боже, як смачно все виглядає. Дякую. Сподіваюся. Ой, Боже, Боже. У мене тут стакан. І офіціант у нас якийсь гарний. Ми, звісно, обіжралися, а ось дивіться, жива музика з'явилася. Дуже класно. Давай, Маша, давай, давай. Ну, ну, ти що? Я думала, ми вже все пройшли, а тут ще, дивіться, ми йдемо назад. Яйце отам лежить, бачите, тут вже... Підсвіточки включили, бо вже 6 вечора, мабуть, чогось. Ой, кролики, кролики, кролики. Бачите, які білесенькі. Боже, вушка розові. Білесенькі, білесенькі. Та це кролик чи заяць? Це кролики. Та здорові такі кролики, я вам скажу. Такі кабасики. Ой. Такі кабасики. Я як була мала, в нас жили в дворі два здоровенних кролика, здоровенних. Тільки мені не таких. Я в житті таких великих не бачила. Кролі, тільки не такі у нас були, а ці самі пухнасті, а як ото коти пухнасті, так у мене кролики такі були. І мама їх, господи, так. Не можу, як називається оце, що нитку роблять? Прялка. Боже, я так хочу його потримати. Пряли ниточки з їх, з пухнастих кроликів, і в'язали ковтиночки. У мене була ковтиночка класна, і шапочка з кролика ангорового, не ангоровий, якось вони називались. Типа як сибірський кіт, знаєш, такі лохматі були в нас кролики. Ні. Вони... жопою відвернулися від дівчат, вони їм руки протягують, а вони звернулися і сидять. Мама сказала, що тут залишається все. Це просто це кайфушечки з кайфушечок. А я зараз от там останусь. Ось так от розвалився оцій гамачку в цьому, не знаю, як вона називається. І лежиш і дивишся на ту всю красу. Ну, це взагалі класно. Боже, як класно. Очі закриваються. А ми ж ще підемо на мангал, на піцу. І що там ще вони? А, і кальян. Кальян вони будуть замовляти ще. Ой, так що ще попереду. Ми так наїлися, що я не знаю, куди його їсти. Оце дійсно кайфушечки. Ой, клас.
Дивіться, яке класне місто в нас. Ну, то ж, розумієте, третій стульчик для мене. Дружненько там ми сидимо. І біля оцього вогника, закручені, яка вже бачите в капюшончику, і дивимося на оту всю красу. І чекаємо на піцу і кальянчик. Доброго ранку. Бачите оці валізи? Всі бігають, всі збираються. Все. В путь на Черкаси. Я планую сьогодні прямо забрати ще Кеті. Ну, планую. Але ж як воно вийде, не знаю. Так що все, друзі. Побажайте нам гарного путі додому. Доїзду, так. Додому. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал.